Втішну статистику лікарню з середини літо та гори у підсумковій програмі «7 днів». У студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ми розкажемо про таке. Як виглядає коронавірус? Дослухайтесь до медиків. Обмеження та прохання дотримання карантину. Медики, політики та вплив, про що не говорять публічно. Буде басейн? Дю США у процесі реконструкції. Кордон та коронавірус. Правила перетину. Будьте обережні, рятувальники попереджають. Гори неймовірні. Закарпаття варте того, аби не пишатися. Також сьогодні про чергову резонансну стрілянину в Мукачеві. Чому угорський президент звернувся до української? Яку допомогу нашим лікарям привезли чехи? На що варто звернути увагу під час літнього відпочинку? Про це все та набагато більше дивіться вже за мить. Є вірус, нема теорії змов, факти, недовірство та насторога медиків. Попри оптимістичні прогнози, кілька тижневої давнини на Закарпатті кількість хворих на коронавірус зростає, лікарі та чиновники б'ють на сполох. Кінець тижня, п'ятниця. 102 нові випадки та 6 померлих, у яких був діагноз коронавірусна інфекція. Неймовірна кількість хворих з пневмоніями, особливо в районних центрах. Лікарні першої хвилі вже заповнені, задіяні медзаклади другої та третьої хвилі. Побільшало у краї і померлих від COVID-19. Проте закарпатці продовжують не вірити в небезпеку та її масштаби. Наші журналісти відвідали Центр легеневих хвороб, аби з перших вуст дізнатися про ситуацію та побачити на власні очі роботу лікарів та стан пацієнтів. Деталі залишаю за Іриною Ковальчук. Центр легеневих хвороб в Ужгороді – заклад, що відноситься до першої хвилі лікування хворих на коронавірус. Сюди доправляють інфікованих середнім та важким перебігом хвороби з усієї області. Знімальну групу в реанімацію, де перебувають пацієнти в критичному стані, не пустили. А от з тими, хто вже потрохи одужує, поспілкуватися вдалося. Дуже краще. Я вас тебе дуже тяжко стані, дуже тяжко. Хочу сказати, що така команда, яка в цій лікарні, напевно, немає ніде. Так скоро зреагували, так допомогли, що то мене немає так слів сказати подяку цим лікарям і медсестрам. Погано, горячка, температура висока, дихання не було, на апараті був погано. А скільки ви вже тут лежите? Вже 8-й день. Було дуже погано, кашель, горячка, температура зараз, останні 2 дні добре, бо температура впала. Вовремя нам колять нас, капають нас. Це пацієнт буде готуватись на ПЛР контрольну, і у випадку того, якщо буде негативний результат, пацієнт буде готуватися на виписку. На виписку під нагляд сімейного лікаря. Сімейний лікар вже вирішить, коли такому пацієнту можна буде спілкуватися з оточуючим населенням. Бажано 14 днів самоізоляція мала би ще бути. Ми робимо лише один ПЛР-тест, другий ПЛР-тест контрольний вже робить сімейний лікар. І лише у випадку 2 негативних результатів пацієнт рахується вже здоровим. Справді, медичний персонал відпрацьовує зміну в повному обмундируванні. Захисні костюми, окуляри або щитки, маски чи респіратори, рукавички тощо. В літню спеку – це справжнє випробування. Працювати важко, тому що на дворі жарко, температура 32, а в наших костюмах, можливо, всі 40. Приходиться працювати по 4 години. Якщо раніше в середньому 30 хворих одночасно лежало в лікарні, то за останній місяць до півсотні інфікованих щодня перебуває в ковідному відділенні Центру легеневих хвороб. Це практично максимальна завантаженість закладу. Буває таке, що на день виступає по 6, 8 або і 10 хворих. Хворі поступають із середньої і важкої ступені важкості. Хворі поступають із температурами, із задишками. Із загальною слабістю майже постійно у нас на кисневій терапії знаходиться по 8-10 хворих. На даний час у нас достатньо кисневих концентраторів, ми можемо всіх забезпечити кисневою терапією. Сьогодні на ранок у нас 43 хворі, які знаходяться в ковідному відділенні на лікуванні. За останню добу до нас поступило 4 хворих. 6 виписано із видуженням. На жаль, один хворий помер, який перебував на протязі декількох діб на апараті штучної вентиляції легень.
Лікарі б'ють на сполох. Ситуація з поширенням коронавірусної інфекції в краї складна. Вже понад 3600 закарпатців захворіли і понад 120 померло. По темпам приросту хворих Закарпаття в лідерах серед регіонів України. І по смертності, на жаль, також. Показник смертності нашої області – це 3,4%. Це реально другий, третій показник на Україні. Якщо говорити і порівнювати із країнами Європи, з іншими країнами, то ніби це показник невисокий. Але на території України це все-таки високий показник. І я вже десь це говорив, що коли говорити за статистику 3,4, це ніби небагато. Але що сказати, що померло 120 чоловік, це 120 трагедій, це, звичайно, надзвичайно велика біда. Спалахи коронавірусу в різних районах Закарпаття призвели до різкого збільшення хворих і надмірне навантаження на медзаклади першої хвилі. Тому у краї вже задіяні до прийому інфікованих лікарні другої і третьої хвилі. Для чого, щоб цього не було, лише медичними засобами, лише зусиллями медичної спільноти нічого зробити не можна. Потрібно, щоб всі люди усвідомили необхідність дотримання карантинних обмежень. Це єдине, і поки нема вакцини і нема специфічного лікування, це єдиний метод зупинки епідемії. Дійсно, практично і перша, друга, і третя хвиля майже от більше як на 70% заповнена хворими на коронавірус. Тому дуже важливо, щоб на даному етапі раціонально і ефективно працювала первинна медико-санітарна ланка, як по виявленню, як обмеженню і амбулаторному лікуванню хворих із малосимптомним чи безсимптомним перебігом хвороби. А всі інші, щоб знаходилися в другій, третій хвилі, і, звичайно, важкі хворі, мали можливість бути переведені у спеціалізовані заклади, які знаходяться на території міста Ужгорода. Медики вкотре нагадують краянам дотримуватися норм карантину, масковий режим, дистанція, гігієна рук, уникати місць скупчення тощо. Словом, свідомо ставитися до ситуації. Майже 2,5 сотні підтверджених випадків COVID-19 наразі фіксують на Міжгірщині. Щодня до районної лікарні привозять по 10-12 пацієнтів з підозрою на коронавірус та ускладненнями. Тим часом з підтвердженим діагнозом COVID-19 тут же й чимало померлих. Станом на середину тижня їх цифра була близько десятка. Далі про те, чому доведеться все-таки дотримуватися обмежень і чи не повернеться область у разі такого поширення інфекції до першого етапу карантину. Поширення коронавірусу – це дійсно проблема світового масштабу. Так вважають більшість жителів Міжгірщини. Свідомі громадяни нарікають на тих, хто не дотримується маскового режиму та порушує карантинні обмеження. Та є і такі, хто не вважає COVID-19 чимось серйозним. Віру, так, в більшості не вірую, але щось є інфекційне. Ну, як вам сказати, 50 на 50. Якби кажуть, як тебе не стосується, то ти не дуже в то віриш. Але все-таки, якби казати, загальна така картина вимальовується не дуже втішна. Переповнена лікарня, але не знаю, як воно, якщо люди будуть дотримуватися більш-менш, то воно піде на спад, не буде такого, якби, напливу великого. Ми носимо маску, дотримуємося вимог, якби не контактуємо на роботі якось так більш-менш у таких цих умовах знаходимося карантинних. Я в навчальному закладі працюю, він не працює на карантині, з дітьми не контактуємо, діти на дистанційному навчанні. Тим часом лікарі б'ють на сполох. Районна лікарня заповнена хворими з пневмоніями. Багато пацієнтів з підозрами на ковід, у когось діагноз вже підтверджений. Починаючи з кінця травня і цілий червень, масове поступлення, масові знахідки, відбір категорії, пневмонії і так далі. Ситуація на межі, скажімо так, реальності або виходу з реальності. На сьогодні маємо 151 пневмонію. Це є підтверджені і під підозрою. Ліжковий фонд 191 ліжко, але зараз 151 пацієнт займає саме пневмонії і ковідні. Інфекційне відділення 100%, цілий корпус терапевтичний завантажений повністю. Ми вже перепрофілювали, ми пройшли, скажімо так, в фтизіатричне відділення, протитуберкульозне відділення, переводимо стабільних пацієнтів, переводимо вже туди. Основною причиною стрімкого поширення медики вважають порушення карантинних вимог. На жаль, з важкою супутньою патологією, з цукровим діабетом, виражено серцевою патологією, і перебування в закладі складав від 3-4 годин до доби. Тобто все швидкі, миттєві такі розпали хвороб. Перша смерть і перші випадки було з Тереблянської долини, це Сеневир, Колочава, потім приєдналося Міжгір'я.
Зараз ми маємо офіційних підтверджених більше 200 випадків. Нагадаємо, з 4 липня 2020 року заборонено функціонування закладів, приміщень, які здаються в оренду для проведення масових заходів. Обряди можна проводити до 10 осіб, дотримуючись санітарно-гігієнічних норм. А також обмежили проведення богослужінь у приміщеннях храмів. Рекомендували на відкритому повітрі з дотриманням усіх карантинних вимог. Ми не закривали, відповідно до другого етапу пом'якшень, роботу рекреаційних і курортних, і санаторних закладів. Вони сьогодні працюють і мають право працювати, але ми обмежили використання внутрішніх приміщень, які надають послуги щодо надання їжі, і в тому числі це використання функціонування басейнів і спа-зон. Зважаючи на завантаженість лікарняних ліжок, на комісії ТЕБ та НС ухвалили рішення залучити лікарні 2-го та 3-го рівня – районні медустанови. Контрактування послуг ковід для лікарні – процес не швидкий, визнає голова ОДА. Всі документи, які необхідно було підготувати, направлені. Зараз чекаємо, що ці пакети будуть відкриті. Йдеться і про високий рівень завантаженості лікарень у районах, адже великі спалахи у тих районах, де проводили заходи за участі великої кількості людей без врахування карантинних вимог. Ну і ніхто не відміняв носіння масок та дезінфекцію рук. Хочу звернутися до краян з проханням продовжувати дотримуватися саме цих обмежень карантинних, на які ми і так, скажімо, дуже збалансовано вийшли на сьогодні, використовуючи той люфт, який можна запровадити, наприклад, щодо ресторацій. І звертаюся і до керівників ТРЦ, до керівників ринків, до представників релігійних установ, єпархії, для того, щоб з проханням все ж таки надалі продовжити, ще маючи таку негативну динаміку, продовжити ті обмеження, які у нас є. Дивлячись на ту кількість інфікованих в порівнянні з кількістю населення в Закарпатті, ми стоїмо на порозі можливого повернення до першого етапу карантину. У Міністерстві охорони здоров'я нагадали, для кого тести на коронавірус мають бути безкоштовними. У переліку є люди, в яких виявили ознаки коронавірусної хвороби, також у списку ті, хто перебував в контакті з хворою особою, в якої вже підтвердили діагноз COVID-19. Ті, хто потребує планової госпіталізації для проведення операції або з інших причин, які визначені правилами Міністерства охорони здоров'я. Йдеться й про медичних працівників, які працюють з хворими на коронавірус. Вони тестуються раз на 14 днів. Працівники Національної поліції і Нацгвардії по визначеному переліку, які безпосередньо контактують з великою кількістю людей, тестуються раз на 30 днів. Якщо це є таке бажання людини протестуватися, то відповідно без направлення лікаря він не може цього зробити. В державних закладах він може прийти і зробити це по угоді, тобто платно. Про осіб, які є здорові, але мають покинути територію України. Значить, також таке питання виникало. Такі особи, вони не відносяться до жодної з категорій, яких я озвучила. Тобто вони самі виявили бажання покинути територію, вони можуть звернутися в приватні лабораторії і відповідно там за гроші провести це дослідження, відповідно до того, як вимагає приймаюча сторона. Тестуванням закарпатців в Україні на коронавірус займаються 5 лабораторій, 3 державні та 2 приватні. Всі вони зараз перевантажені роботою у зв'язку з погіршенням ситуації та поширенням інфекції в області. Потужність центру – 200-300 досліджень на добу, якщо ще місяць тому для аналізу поступало у середньому від 200 до 400 зірців на добу, то зараз 600-700 щодня. Золотим мозівським стандартом, яким вважається найточнішим, на сьогодні вважається ПЛР-тест. Обов'язковому тестуванню методом ПЛР – полімеразно-ланцюгової реакції на визначення РНК-збудника вірусу у нас підлягають хворі із підозрілими випадками, тобто якщо є чітка клініка, котра відповідає COVID-19. Наразі підлягають на тестування всі пневмонії, яких є хоча б якась підозра на вірусну. Але зараз пневмонії такі пішли атипові, що ми, в принципі, всіх їх тестуємо. Незважаючи на високі показники краю, охоплення населення тестуванням потужностей бракує. Наразі лабораторії перевантажені, тому діагностику проводять і методом ІФА.
всі контактні підуть на дослідження методом ІФА на імуноглобуліни М після того, як 14 днів вони пройдуть самоізоляцію. Медичні працівники, вони мають обстежуватися планово кожні 14 днів, незалежно від того, надають вони медичну допомогу хворим з ковідом чи не надають. Тут також тестування вибору – це метод ІФА. Силові структури, такі як Національна поліція, ДСНС, Національна гвардія, також підлягають тестуванню методом ІФА один раз на місяць. Українці, які повертаються додому з країн, що входять до червоної зони щодо коронавірусу, мусять пройти 14-денну самоізоляцію або самостійно зробити ПЛР-тест. Про це заявив Максим Степанов, міністр охорони здоров'я, на брифінгу 10 липня. Нагадав, що можна не сидіти вдома два тижні, а зробити ПЛР-тест. Цих тестів держава не оплачує, але туристи можуть зробити їх за власні кошти у будь-якій приватній клініці. Якщо тест буде негативний, то людина може припинити самоізоляцію, про що прийде відповідне повідомлення на додаток «Дій вдома». Тячівська районна лікарня, яка є лікарнею першої хвилі для госпіталізації хворих на коронавірус, уже понад два місяці не отримує пакет медичних послуг, передбачений Національною службою здоров'я. На лікування пацієнтів з коронавірусом і, відповідно, лікарі не отримують обіцяних доплат у повному обсязі. Сюди вже наприкінці березня госпіталізували двох перших інфікованих недугою. У нас почали лікуватися хворі ще з кінця березня, які були виявлені двоє чоловік, це 30 березня. За цей період ми отримали пакет послуг НСЗУ за квітень місяць. До сьогоднішнього дня ми не отримали пакет послуг. Травень, червень, липень, місяць, ми ще нічого. Не підписані пропозиції від НСЗУ щодо пакету послуг, до нас не поступило. Лікарні, що були включені до першої хвилі для госпіталізації пацієнтів з коронавірусом, обов'язково мали відповідати умовам надання послуг. Для цього, щоб надавати, були вимоги, які ставили перед лікарні, має бути якесь забезпечення кадрів, забезпечення обладнання. Ми всі вимоги ті виконали, не було на той момент, тільки у нас питання стояло по газовому аналізатору, де було подано гарантійний лист, що ми його закупимо на протязі там одного місяця. На сьогодні газовий аналізатор у нас закуплений. Введені в експлуатацію. Керівник додає, фінансування НСЗУ сподіваються отримати якнайскоріше. Наразі доплати лікарям, медикаменти та все інше компенсують з інших 9 пакетів медичних послуг. Надіємося дуже, велика у нас надія є, що Національна служба законтрактує нас. Тому що за цей період ми використовуємо кошти, немалі використовуються, які це для медикаментів, засобів індивідуального захисту, дезінфікуючих. Дорахування до заробітної плати працівникам, які працюють з ковідними хворими, це все зараз лягло на плечі інших пакетів, які лікарня отримала. Федір Яринич каже, резерви вичерпуються. Наразі лікарі отримують доплату не в обіцяному розмірі 300%, та й невдовзі родичі пацієнтів з коронавірусом будуть змушені самостійно купувати ліки. Зараз приходиться, на жаль, що частину ліків ми не зможемо всі забезпечувати, наче приходиться купляти і самим родичам хворих, які в нас лежать. Компенсуємо, частково компенсуємо, не повні, скажімо, 300%, ми собі дозволити на сьогодні не можемо, щоб виплатити заробітну плату. Да, можемо дозволити там 100% це оплатити працівникам. Якщо буде пакет, ми отримаємо за попередні місяці, ми зробимо дорахування і виплатимо. Протягом останнього місяця кількість інфікованих COVID-19 на Іржавщині зросла на 300 осіб. Персонал медичного закладу працює на межі своїх можливостей. Відділення практично заповнені. Лікарня працює з перевантаженням величезним уже останній місяць. Розгорнуто 90 ліжок інфекційного відділення, які практично заповнені на 100%. Близько 50-60% з них – це хворі на COVID. Тобто місяць ми працюємо в страшно величезному навантаженні, але, на жаль, ми не включені у пакет договору з НСЗУ по наданню допомоги на ковід. Не лише ми, всі районні лікарні не включені в даний список. Тобто фінансування для хворих на ковід ми не отримаємо ніякого. А це значить, що у нас зараз закінчаться кошти для придбання дезасобів, для виплати надбавок медичному персоналу, де було пообіцяно Кабміном, що вони обов'язково будуть мати. І, можливо, дійде до того, що просто-напросто нас люди не будуть ходити працювати. За 4-5 тисяч гривень, за 4-5 тисяч сестричка і санітарочка працювати не будуть. Директор установи каже, що за червень ще не надійшли 200 тисяч гривень, аби бодай трохи заохотити медиків. Але те, що коштів на липень не вистачить – факт.
Розумієте, є межа медиків. Медики вже і морально виснажені, постійно працювати в такому стресі важко. Плюс ніхто не знімає з нас надання невідкладної ургентної медичної допомоги. Аварії, травми, інсульти. Ми районна лікарня, яка обслуговує остаточний район. Значить, ми зобов'язані держати персонал, який надає допомогу не лише ковідним хворим, а й іншим хворим, які є цукровий діабет, ну і куча хворих, які потребують просто допомоги. Сергій Караслай переконаний, медики в лікарнях другої хвилі так само лікують хворих на COVID-19 і не менше ризикують життям, ніж в медзакладах першої хвилі, а тому заслуговують на доплати. З проханням звернути увагу на ці питання, також посприяти в їхньому вирішенню керівництво Іршавської районної лікарні та ОТГ звернулись до голови Закарпатської обласної ради та обласної адміністрації. І до інших подій. У ніч на понеділок в Мукачеві невідомі обстріляли місцевий аквапарк. Внаслідок інциденту пошкоджень зазнали будівля відпочинкового комплексу та інше майно. Звідки здійснили постріл та з якої зброї, кажуть у поліції. Повідомлення про даний інцидент надійшло до поліції близько пів на четверту годину ночі. На місці події правоохоронці встановили, що постріл був здійснений з гранатомету. Внаслідок даного пострілу зазнала механічних ушкоджень альтанка, тобто там пошкоджений дах і металева конструкція основної будівлі. На відео можна розібрати, з якого зброю здійснювали постріл, ймовірно, з вулиці Підловачної позаду огорожі приватного комплексу. Наразі у поліції вже є відкрито кримінальне провадження за даним фактом. Кваліфікують за частиною 2 статті 194, тобто це є умисне пошкодження чужого майна. У прес-службі поліції додають, наразі достеменно невідомо, з якої саме моделі гранатомету здійснювали постріл. Припускають, що стрілець цілився саме у будівлю аквапарку, але, ймовірно, промахнувся і снаряд влучив спочатку в крівлю альтанки, далі частково зачепив металеву конструкцію закладу і пошкодив кілька скляних елементів. Наступного дня нацгвардійці знайшли тубус від РПГ-22, який, ймовірно, має відношення до стрілянини. У справі наразі триває слідство. І ще про басейни. Ще в липні 2017 року влада Мукачева раптово повідомила про закриття басейну з термальною водою на Дю США. Місце, де з перших днів літа щороку оздоровлювались не тільки закарпатці, а й жителі інших областей України. Тоді на обурення жителів міста представники влади відповіли, цитую, вже незабаром басейн реконструюють та удосконалять, додавши ще меду вуха, що відвідувачі з карткою мукачівця оздоровлюватимуться там безкоштовно. Пройшло 3 роки, басейну досі немає. Детальніше про все у сюжеті. Щоліто відпочити та оздоровитися у спорткомплекс Дю США приїжджали не тільки закарпатці, а й жителі майже усієї України. Через демократичні ціни мукачівці відвідували басейн з термальною водою практично щодня. На початку літа 2017-го стало відомо, спорткомплекс закривають на реконструкцію. Влада міста обіцяла провести ремонт якнайшвидше. Однак з того часу вже настав 4-й літній сезон, а роботи й досі на початковій стадії. Люди дуже обурені, що це і був єдиний басейн у місті на 50-метровий басейн з термальною водою, в якому, виходить, відпочивали наші старші люди, вони оздоровлювалися. Хто би що не говорив, я дуже рідко сюди заходила, але я бачила, з якої радості люди ходили. Це єдина зона, у нас немає зони відпочинку. Літом куди? Пляжі у нас фактично не облагорожені, у нас нема куди ходити. Басейнів інших таких немає, є один на авангарді, але по цінам він кусався для наших старших людей. Мукачівці неодноразово виходили на мирний мітинг з вимогою почути від міського голови причини завчасного закриття басейну та отримати альтернативні варіанти для оздоровлення та відпочинку. Проте жодного разу міський голова до людей так і не вийшов. Тільки всередині літа 2019 року на території Дю США роботи стартували. Термін здачі об'єкту в експлуатацію вже давно вийшов, проте картину ви бачите самі. Сам басейн повинен був запущений в березні 2020 року. Тут у нас вже липень місяць басейну, тут і не видно ніякої роботи взагалі. Плюс до того, виходить, як змінилася ця вартість цього басейна. Тут ту, яку фактично закладена була 36 мільйонів, а тут взагалі не видно. От з того, що вони зараз будуються, вона повинна була зменшити. Чому ніде не оприлюднена, яка загальна вартість цього басейну вдалі буде? Це показує то, що наша влада на чолі з мером, як сьогодні він мав право презентувати команду Балоги Андрія Вікторовича і розхваляти свою команду, показує, як вони вміють працювати, як вміють керувати нашими
об'єктами. У 2017 році директор комунального підприємства «Мукачево-проект», ознайомлюючи громадськість із передбаченим проектом реконструкції ДЮ США, розповів, вхід у басейн буде із корпусу, у якому також планують облаштувати невеликий басейн. Ще тоді мова про виділення конкретної суми на будівництво не йшла. Вже у 2018-му стало відомо, на облаштування двох чаш басейну, в тому числі з термальною водою, реконструкцію приміщень та благоустрій територій виділять 5 мільйонів гривень. Пройшло менше року, і на сайті міської ради з'явилася інформація про нову суму, причому набагато більшу, а саме 36 мільйонів гривень. Не було доведено, який буде стан у кінці реконструкції, але явно видно, що він буде зовсім інший. Друге, мене дуже бентежить одна складова – це фінансова складова. Фінансова складова на сьогоднішній день потребує змін. Чому? Тому що першочерговий проєкт, який вартував при затвердженні бюджету біля 36 мільйонів, сьогодні не тягне на таку суму. Це, я думаю, що мільйонів 10 або ще більше можна було відкоректувати і використати на інші цілі. Якщо брати чисто по технічним питанням, то мене ще одне питання дивує, чому проводиться реконструкція ізначально, зроблена біля 30-40% робіт, а вже розпочаті оздоблені роботи. Тобто кладеться плитка, коли плитка повинна ставитися при наявності 80-90% проведених робіт. І найцікавіше, що опублікувала на своїй сторінці пані Лариса, замість повноцінного басейну довжиною 50 метрів буде новий розміром 15 на 15 метрів і глибиною 1 метр. До того ж, і вартість цього перетворення коштує понад 36 мільйонів гривень з бюджету Мукачева. Платитимуть за цей басейн мукачевці зі своїх податків, але далі найцікавіше. Нагадаємо, закрили старий басейн на реконструкцію у липні 2017 року, а зараз увага, цитуємо Ларису Шуманську. 7 липня 2017 року в будівлі, де колись був «Фокстрот» по вулиці Валенберга, потім офіс політичної партії «Єдиний центр», родич нашого мера Андрія Балоги реєструє фірму «Товариство з обмеженою відповідальністю «Аква Мукачево». Серед власників – представники родини міського голови та двоє людей з Києва. У липні того ж 2017 року басейн на ДЮ США закривають і озвучують, що в басейні дірка і басейн треба ремонтувати. Мукачевці обурені, адже басейн закрили без попередження та пояснення причини. Пізніше представили уже затверджений проект реконструкції, знову ж таки без громадських обговорень та врахування побажань місцевих жителів. З року в рік годували обіцянками, вже незабаром басейн відкриють, проте роботи тривають і досі. Чому – ніхто не пояснює. На що були витрачені кошти, а також причину збільшення передбаченої проектом суми із 5 до 36 мільйонів гривень, також ніхто не повідомляє. Не знає ніхто із жителів міста і чому змінили плани щодо проекту та коли зрештою будуть завершені роботи. Чи не скористаються наближені особи до міської влади близькістю комунального басейну для розвитку власного бізнесу? Невже такою і повинна бути чесна та відкрита діяльність влади? Питання поки без відповіді. І до інших подій. У ніч на понеділок в Мукачеві невідомі обстріляли місцевий аквапарк. Внаслідок інциденту пошкоджень зазнали будівля відпочинкового комплексу та інше майно. Звідки здійснили постріл та з якої зброї, кажуть у поліції. Повідомлення про даний інцидент надійшло до поліції близько пів на четверту годину ночі. На місці події правоохоронці встановили, що постріл був здійснений з гранатомету. Внаслідок даного пострілу зазнала механічних ушкоджень альтанка, тобто там пошкоджений дах і металева конструкція основної будівлі. На відео можна розібрати, з якого зброю здійснювали постріл, ймовірно, з вулиці Підловачної позаду огорожі приватного комплексу. Наразі в поліції вже є відкрито кримінальне провадження за даним фактом. Кваліфікують за частиною 2 статті 194, тобто це є умисне пошкодження чужого майна. У прес-службі поліції додають, наразі достеменно невідомо, з якої саме моделі гранатомету здійснювали постріл. Припускають, що стрілець цілився саме у будівлю аквапарку, але, ймовірно, промахнувся і снаряд влучив спочатку в крівлю альтанки, далі частково зачепив металеву конструкцію закладу і пошкодив кілька скляних елементів. Наступного дня нацгвардійці знайшли тубус від РПГ-22, який, ймовірно, має відношення до стрілянини. У справі наразі триває слідство.
І ще про басейни. Ще в липні 2017 року влада Мукачева раптово повідомила про закриття басейну з термальною водою на Дю США. Місце, де з перших днів літа щороку оздоровлювались не тільки закарпатці, а й жителі інших областей України. Тоді на обурення жителів міста представники влади відповіли, цитую, «Вже незабаром басейн реконструюють та удосконалять, додавши ще меду вуха, що відвідувачі з карткою Мукачівця оздоровлюватимуться там безкоштовно». Пройшло 3 роки, басейну досі немає. Детальніше про все у сюжеті. Щоліто відпочити та оздоровитися у спорткомплекс «Дю США» приїжджали не тільки закарпатці, а й жителі майже усієї України. Через демократичні ціни мукачівці відвідували басейн з термальною водою практично щодня. На початку літа 2017-го стало відомо, спорткомплекс закривають на реконструкцію. Влада міста обіцяла провести ремонт якнайшвидше. Однак з того часу вже настав 4-й літній сезон, а роботи й досі на початковій стадії. Люди дуже обурені, що це і було єдиний басейн у місті на 50-метровий басейн з термальною водою, в якому, виходить, відпочивали наші старші люди, вони оздоровлювалися. Хто би що не говорив, я дуже рідко сюди заходила, але я бачила, з якої радості люди ходили. Це єдина зона, у нас немає зони відпочинку. Літом куди? Пляжі у нас фактично не облагорожені, у нас нема куди ходити. Басейнів інших таких немає, є один на Авангарді, але по цінам він кусався для наших старших людей. Мукачівці неодноразово виходили на мирний мітинг з вимогою почути від міського голови причини завчасного закриття басейну та отримати альтернативні варіанти для оздоровлення та відпочинку. Проте жодного разу міський голова до людей так і не вийшов. Тільки всередині літа 2019 року на території Дю США роботи стартували. Термін здачі об'єкту в експлуатацію вже давно вийшов, проте картину ви бачите самі. Сам басейн повинен був запущений в березні 2020 року. Тут у нас вже липень місяць басейну, тут і не видно ніякої роботи взагалі. Плюс до того, виходить, як змінилася ця вартість цього басейна. Тут ту, яку фактично закладена була 36 мільйонів, а тут взагалі не видно. От з того, що вони зараз будуються, вона повинна була зменшити. Чому ніде не оприлюднена, яка загальна вартість цього басейну вдалі буде? Це показує то, що наша влада, на чолі з мером, як сьогодні він мав право презентувати команду Балоги Андрія Вікторовича і розхваляти свою команду, показує, як вони вміють працювати, як вміють керувати нашими об'єктами. У 2017 році директор комунального підприємства «Мукачево-проект», ознайомлюючи громадськість із передбаченим проектом реконструкції Дю США, розповів, вхід у басейн буде із корпусу, у якому також планують облаштувати невеликий басейн. Ще тоді мова про виділення конкретної суми на будівництво не йшла. Вже у 2018-му стало відомо, на облаштування 2 чаш басейну, в тому числі з термальною водою, реконструкцію приміщень та благоустрій територій виділять 5 мільйонів гривень. Прийшло менше року, і на сайті міської ради з'явилася інформація про нову суму, причому набагато більшу, а саме 36 мільйонів гривень. Не було доведено, який буде стан у кінці реконструкції, але явно видно, що він буде зовсім інший. Друге, мене дуже бентежить одна складова – це фінансова складова. Фінансова складова на сьогоднішній день потребує змін. Чому? Тому що першочерговий проєкт, який вартував при затвердженні бюджету біля 36 мільйонів, сьогодні не тягне на таку суму. Це, я думаю, що мільйонів 10 або ще більше можна було відкоректувати і використати на інші цілі. Якщо брати чисто по технічним питанням, то мене ще одне питання дивує, чому проводиться реконструкція ізначально, зроблена біля 30-40% робіт, а вже розпочаті оздоблені роботи. Тобто кладеться плитка, коли плитка повинна ставитися при наявності 80-90% проведених робіт.
І найцікавіше, що опублікувала на своїй сторінці пані Лариса, замість повноцінного басейну довжиною 50 метрів буде новий розміром 15 на 15 метрів і глибиною 1 метр. До того ж, і вартість цього перетворення коштує понад 36 мільйонів гривень з бюджету Мукачева. Платитимуть за цей басейн мукачевці зі своїх податків, але далі найцікавіше. Нагадаємо, закрили старий басейн на реконструкцію у липні 2017 року, а зараз увага, цитуємо Ларису Шуманську. 7 липня 2017 року в будівлі, де колись був Фокстрот по вулиці Валенберга, потім офіс політичної партії «Єдиний центр», родич нашого мера Андрія Балоги реєструє фірму товариство з обмеженою відповідальністю «Аква Мукачево». Серед власників – представники родини міського голови та двоє людей з Києва. У липні того ж 2017 року басейн на ДЮСШ закривають і озвучують, що в басейні дірка і басейн треба ремонтувати. Мукачевці обурені, адже басейн закрили без попередження та пояснення причини. Пізніше представили уже затверджений проект реконструкції, знову ж таки без громадських обговорень та врахування побажань місцевих жителів. З року в рік годували обіцянками, вже незабаром басейн відкриють, проте роботи тривають і досі. Чому – ніхто не пояснює. На що були витрачені кошти, а також причину збільшення передбаченої проектом суми із 5 до 36 мільйонів гривень, також ніхто не повідомляє. Не знає ніхто із жителів міста і чому змінили плани щодо проекту та коли зрештою будуть завершені роботи. Чи не скористаються наближені особи до міської влади близькістю комунального басейну для розвитку власного бізнесу? Невже такою і повинна бути чесна та відкрита діяльність влади? Питання поки без відповіді. А в Ужгороді триває модернізація вуличного освітлення. Завдяки якісному та масштабному освітленню вулиць та тротуарів Ужгородом гуляти і їздити безпечно та комфортно, так кажуть жителі. Тут встановлюють сучасні енергоефективні світлодіодні LED-лампи. Вони не лише економлять міські гроші, а й дозволяють ужгородцям та гостям міста милуватися ним уночі. Енергоефективні світлодіодні та заощадливі. В Ужгороді оновлена система освітлення. У місті вже майже на всіх внутрішньоквартальних територіях, пішохідних зонах та проїжджих частинах вулиць встановлені сучасні LED-лампи. Досі тут були ще радянські ліхтарі, які ледь світили в темряві. Нині ж наше місто є одним з найкращих в Україні за рівнем зовнішнього освітлення. На сьогодні нами вже проведена робота, встановлені LED-овські світильники в основному на всіх магістральних вулицях міста, на всіх в'їздах міста, замінені світильники з традиційних на ледовські. Значно покращилось рівень освітленості, зменшилась аварійність на дорогах із-за того, що зараз. Крім того, ми впровадили систему дистанційного управління вуличним освітленням. Зараз його розширяємо, тому намного простіше стало в випадку, якщо якась аварійна ситуація, відремонтувати ці лінії. За останні 4 роки на капітальний ремонт системи зовнішнього освітлення Ужгорода з місцевого бюджету виділили майже 23 мільйони гривень. Ще 14 мільйонів гривень міська влада взяла у кредит від світової екологічної фінансової корпорації «Нефко». Завдяки цьому гранту міська влада замінила вже більше 1000 світильників. 1000 світильників, всього повинні замінити 1600. Цей проект окупиться за 5 років, тому що ми замінюємо застарілі лампи на сучасні, енергозберігаючі. І це нам дасть можливість в майбутньому за 5 років окупити цей проект за рахунок зменшення споживання електричної енергії. Ми зараз бачимо це особливо на наших перехрестях, де є організований круговий рух, це площа Дружби народів, площа Богдана Хмельницького, це нові вулиці, це Можайського, Станційна, Шумна і на багатьох інших. Ми вже бачимо, що видноться практично як день, тому що там стоять потужні, але сучасні лампи, які споживають мало електроенергії, але дають таке потужне освітлення. В Ужгороді є 6000 вуличних ліхтарів. Міська влада запевняє, до кінця року процес модернізації зовнішнього освітлення завершать. Усі вуличні світильники будуть обладнані яскравими і сучасними світлодіодними LED-лампами. Тож ужгородці і гості міста почуватимуться безпечніше. Ну так, да, красиво, дуже красиво. Да. Всі вулиці освітляться. А вам подобається? Звісно, заподобається. Витку всього, стараються. Красота яка. Та так. Наша вулиця освітлюється, так що я задоволена. Мені подобається освітлення тут в центрі красиве. Особливо, якщо якісь свята, то воно таке урочисте, гарне освітлення, дизайнерське таке красиве освітлення. В Ужгороді якісне вуличне освітлення нині встановлюють на віддалених і бічних невеликих вулицях. До кінця року місто буде освітлене повністю. Із оновленими зовнішніми ліхтарями старовинне місто над Ужем стає ще привабливішим
та комфортним. У четвер, 9 липня, Комітет з питань фінансів, податкової та митної політики рекомендував Верховній Раді внести до порядку денного сесії та прийняти за основу законопроекти, спрямовані на розвиток галузі електротранспорту та стимулювання його попиту в Україні. Ці законопроекти створять умови для будівництва в Україні легкових автомобілів, автобусів, вантажівок та спецтехніки з електричними двигунами. Окрім того, підвищать попит на електротранспорт в Україні та розширять перелік преференцій для покупців електромобілів, таким чином зробивши їх доступнішими для придбання. Ініціатором законопроєктів є народний депутат від Ужгородського мажоритарного округу Роберт Горват. Серед співавторів також група народних депутатів від Закарпаття, представники групи «Довіра» Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Владислав Поляк, «Слуги народу» Ігор Кривошею, Михайло Лаба, Анатолій Костюх та представник «Батьківщини» Іван Крулько. Автори проєктів пропонують до 31 грудня 2028 року звільнити від ПДВ і мита обладнання та комплектуючі для виробництва електротранспорту. До 31 грудня 2033 року звільнити від оподаткування прибуток, отриманий від реалізації електромобілів, електродвигунів, батарей та зарядних пристроїв. Водночас українцям, які купують електрокари, планують надати податкову знижку з ПДФО з 2026 до кінця 30 року та продовжити звільнення електромобілів від ПДВ до кінця 2025 року. Обов'язковою стане частка публічних закупівель електромобілів не менше як 50% від загальної кількості придбаного транспорту до 2030 року. На думку Роберта Горвата, віддалений ефект від реалізації цих кроків та запуску автомобільної галузі, робочі місця, податки кардинально вплине на економіку регіонів та країни загалом. Наразі в Україні існує достатній промисловий потенціал для виробництва електричного автотранспорту, 5 автобусних заводів, 1 завод вантажних автомобілів, наявні потужності по виробництву близько 300 тисяч легкових автомобілів на 3 заводах, вже налагоджене серійне виробництво трамваїв і тролейбусів. На цій базі, переконаний Роберт Горват, можна розвивати успішний ринок будівництва електротранспорту, водночас приваблюючи міжнародних інвесторів для створення нових виробничих майданчиків. Додамо також, що листи голові Верховної Ради на підтримку електромобільних законопроєктів вже надіслали мер Львова Андрій Садовий та голова Закарпатської обласної адміністрації Олексій Петров. Словацька сторона спростила вимоги до громадян України. Відтепер тим, хто перетинає кордон транзитом, не потрібно робити тест на коронавірус. Кому його потрібно робити? Хто може спокійно в'їхати до Словаччини та Угорщини, які документи треба мати туристам, які не хочуть потрапити до схожої ситуації, як мандрівники до Греції? Світлана Комліва готова поділитися подробицями. Приблизно 20 туристичних автобусів, вдвічі більше мікроавтобусів, найменше легкових автомобілів. Такі черги зараз на КПП Тиса на українсько-угорському кордоні. Та подорожувальники кажуть, чекати змушені. Їду до Італії. Годинки три, напевно, стою. Ми ще не пересікли границю, тому... Ми вже в черзі стоїмо 14 годин. Я їду віддихати в Португалію до хлопців. Скільки ви не бачились? Вже більше як півроку. Як був карантин, то були вдома. А зараз назад їдемо на роботу. Мета поїздки у кожного різна. Хтось після багатьох місяців розлуки мріє нарешті зустріти з рідними, інші їдуть на відпочинок та переважна більшість працювати. Їдемо в Португалію на парники попрацювати трошечки. Є овочі, є квіти, багато чого. Але якщо боятися, весь світ же ж так само. Працюють по всьому світу, є коронавірус. По всьому, ну... Нічого. Корони точно не маємо. Температури не маємо, коронавірусу не маємо. Все добре. Я особисто везу дітей до батьків. От як? Ну, я, наприклад, була вже 17 років в Італії на роботі і маю пермесо, то я вже, слава Богу, не боюся. Не цей. А їду, тому що моя, мій син має троє дітей, і дівчинка найменша захворіла на лейкомію і вже там лікується. Я вже не даю ради тих двох дітей доглядати. Вже вони вже дістали, слава Богу, пермес, а тепер то вже можуть діти бути трошки з ними. Більшість подорожувальників на території Угорщини зупинятися не збираються. Кінцевий пункт призначення, як правило, інші країни. Це і Італія, Португалія і навіть Голландія. Саме до цієї держави прямує пан Іван. Каже, при собі має тест на коронавірус, переведений на голландську мову. Ну, рахуйте, Венгрія, Німеччина і Голландія. Я знаю, що там без проблем. Дзвонив друг, сказав, що там немає ніяких цих таких перешкод, як на Україні. І ніхто там в масках. Я от десь місяців три назад був в Голландії, і ніхто там в масках не ходить абсолютно.
Зараз щодоби близько 2000 осіб перетинає кордон в угорському напрямку. За словами речниці Чопського прикордонного загону, в останні дні на кордоні рух значно пожвавився. А все через послаблення вимог сусідніх держав щодо пропуску наших громадян. Так, до прикладу, угорська сторона пропускає на в'їзд до Угорщини осіб, які мають дозвіл на проживання тимчасово або постійно на своїй території, і від цих подорожуючих вже не вимагається тест на коронавірус. Проте протягом 5 днів вони зобов'язані здати повторний тест і дотримуватись самоізоляції. Також дозволений транзитний проїзд через територію Угорщини. Подорожуючі повинні підтвердити транзитний характер поїздки, тобто підходять такі документи, навіть як бронювання готелів в суміжних державах, квитки на літаки чи, можливо, потяги, автобуси до сусідніх країн. Варто додати, українським громадянам дозволено перебувати на території Угорщини не більше 24 годин в межах 30-кілометрової зони, дещо спростило умови перетину словацька сторона. Зокрема, тести на коронавірус зараз потрібні лише для студентів. З 6 липня словацька сторона спростила вимоги до наших громадян, які прямують на територію Словаччини. Тепер особи, які перетинають кордон транзитом, так само не вимагають тест на коронавірус. Тест на коронавірус не вимагається у громадян України, які мають дозвіл на тимчасове або постійне проживання на території Словаччини. Проте особи, які прямують на навчання до навчальних закладів Словаччини, зобов'язані мати при собі тест з негативним результатом. При перетині сусідніх країн транзитом варто пам'ятати, особа повинна мати при собі документ, що підтверджує транзитний характер поїздки. Також радять відслідковувати зміни щодо правил перетину кордону. Ми рекомендуємо слідкувати за поновленнями на сайті Міністерства закордонних справ. Там наразі діє інтерактивна мапа, на якій видно, які країни дозволяють в'їзд наших громадян на свою територію, які дозволяють транзитний характер поїздки через свої країни і які документи вимагаються для здійснення цих поїздок. Варто додати, за тиждень з 2 по 9 липня цього року кордон з Угорщиною перетнули на в'їзд 20,5 тисяч громадян, на виїзд – понад 21 тисячу 200. До Словаччини на в'їзд – 5,5 тисяч, на виїзд – понад 3 тисячі 400. За цей самий період минулого року цифри були значно більші. Так, у 2019-му кордон з Угорщиною перетнули на в'їзд понад 35 тисяч 600 громадян, на виїзд – 32 тисячі 300. Зі Словаччиною на в'їзд – майже 32 тисячі громадян, на виїзд – 28 тисяч 800. Співпраця Закарпаття та Чехії триває. На цьому тижні в область привезли допомогу для медичних закладів. Хто яку отримав, розкажуть мої колеги. Закарпатська обласна рада співпрацює із 5 регіонами Чеської республіки, зокрема по так званій програмі COVID-19 з Височиною і Устецьким краєм. Днями ж від останнього КНП Хуцька ЦРЛ отримала цінний подарунок – дезінфікуюче приладдя, яке полегшить роботу медиків у боротьбі з коронавірусом. Сьогодні Хуцька районна лікарня отримала дезінфікуючу рамку, яка допоможе в боротьбі проти ковіду. Це вже другий етап співпраці із чеським домом. За словами Михайла Рівіса, при визначенні із чеськими партнерами, яким саме приладом забезпечити райлікарню, зосередились на проблемі захисту медиків. Розповідає, на придбання засобів індивідуального захисту Закарпатською обласною радою було виділено 113 мільйонів гривень коштів обласного бюджету. І на сьогодні, як свідчить Департамент охорони здоров'я, вони покривають всю потребу регіону. Проте ціль влади – максимально убезпечити наших захисників. Та й захисним обмундируванням ще треба вміти правильно користуватись. Ми почали розглядати питання, що би ми могли надати безпосередньо районним лікарням, коли у співпраці з нашими чеськими партнерами, то ми розглядали те, що найбільш ефективно можна працювати зараз у цій ситуації саме по захисту лікарів. Адже відомо, що не тільки важливо одягнути комбінезони, засоби індивідуального захисту, а також правильно їх зняти і утилізувати. Це рамка, яка обробляє одяг при входженні в приміщення або при виході з приміщення, чим самим скорочує можливість рознесення інфекції COVID-19. Ми його отримали як допомогу від наших чеських партнерів. Я ще раз говорю, вартість їхній є від 80 до 140 тисяч гривень. Директор медзакладу Михайло Пристає розповідає, в Хуцькій ЦРЛ ситуація напружена. Понад 70% інфекційного і реанімаційного відділення завантажені хворими. Щодоби спостерігається постійний пацієнтопотік. Тож такий подарунок в цих умовах є і справді необхідним. Однозначно, що цей подарунок є надзвичайно важливим.
Ну, я думаю, що ми його будемо розміщати все-таки на вході, цей апарат на вході інфекційного відділення, щоб працівники, які безпосередньо працюють із ковідними хворими, могли, виходячи і заходячи, все-таки проходити таку певну дезінфікуючу процедуру. Ну, але все-таки будемо збиратися з лікарями, я думаю, що будемо вже визначатися всі разом, де вона буде більш необхідна і потрібна. До слова, Хуцька центральна районна лікарня невдовзі отримає ще один цінний подарунок від Чеської Республіки. Від гетьмана Височини ми отримали пропозицію на Закарпаття отримати 3 санітарні автомобілі, автомобілі швидкої допомоги, які один із яких буде безпосередньо переданий у Хуцьку районну лікарню. Варто додати, дезінфікуюче обладнання днями отримала і Іршавська районна лікарня. Чиновники сподіваються, воно допоможе встояти лікарям у цій нелегкій боротьбі із підступним вірусом, і ми разом поборемо недугу. Одне тільки але, аби люди були свідомими. Самий важкий період, коли ми дотримувалися, коли люди бачили, що треба дотримуватися, вони не так активно спілкувалися у ресторанах, не так активно ходили на весілля, на хрестини по 300 чоловік, ми знаємо, да? не уникали масового скупчення людей. В нас була дуже гарна ситуація, епідемічна ситуація в області. На сьогоднішній день ми бачимо, що вона зростає. Якщо у нас така статистика, то щось ми робимо трішки не так. Я боюся, що ми таким розповсюдженням інфекції повернемося на першу хвилю і перші міри, які приймалися в першій хвилі. Мало того, що ми вбиваємо економіку, розтягуючи карантин. Якщо б ми дотримувалися, ми б сьогодні, на сьогоднішній день мали вийти вже на дуже м'який етап карантину, але від свідомості людей дуже багато залежить. Якщо ми не будемо дотримуватися, не будемо здійснювати прибирання, не будемо дезінфікувати приміщення, не будемо дотримуватися соціальної дистанції, не будемо дотримуватися носіння масок, ми будемо ще дуже довго виходити з цього карантину. Далі у випуску дивіться про таке. Президент Угорщини Янош Адер у листі до президента України Володимира Зеленського закликав вирішити ситуацію із забрудненням Тиси, оскільки її води несуть купи сміття до Угорщини, з яким угорська влада впоратися вже не може. Наші машини не у змозі впоратися з купами сміття, які надходять у нестримній кількості, додав Адер, підкресливши, що така ситуація не гідна європейських стандартів. Аналогічний лист щодо забруднення річки Сома Адер надіслав президенту Румунії Клаусу Йоганнісу. Звертаючись до обох президентів, Адер зазначив, що угорський уряд неодноразово звертався за допомогою до обох сусідніх країн. Але у відповідь послідувало замало істотних дій і ще менше покращення ситуації. Чимало сміття подарували сусідам і повені минулого місяця. Захарещення місцевих потічків та річок часто стає причиною повені. На щотижневому брифінгу голова Закарпатської обласної адміністрації розповів, що з резервного фонду Кабміну Закарпаття отримало 30 мільйонів гривень. Щодо збитків комунального майна просять в уряду 179 мільйонів. Загальні збитки, які нанесла обласна повінь, щонайменше 338 мільйонів. Відповідно до 811 розпорядження Кабінету міністрів України, частина грошей йде в першу чергу, це перша чергова необхідність, на відновлення і відшкодування збитків, що були заподіяні фізичним особам, населенню. Це зруйновані будинки, пошкоджені, ті, що потребують ремонту, ті, що відселяються, або ті, що під загрозою відселення. Вони їх розділили на 3 категорії. Перша категорія – це зруйновані будинки або жертви. Слава Богу, у нас жертв немає. 300 тисяч ми виділяємо. Друга категорія – то, що потребує капітального ремонту, 50 тисяч. І ті будинки, які потребують ремонту, або садиби, господарства – 20 тисяч. Рахівський та Міжгірський райони на ці потреби отримують 6 мільйонів гривень. Ремонтуватимуть і дороги, що постраждали внаслідок повені в Лопушному на Міжгірщині та в Ясіня на Рахівщині. Літо – пора відпусток і відпочинку. Попри карантин, люди намагаються організувати своє дозвілля, один з улюблених видів відпочинку, біля водойм. Закарпатці та гості краю, які користуються принадами карпатської природи, полюбляють засмагати і поплавати в річках, озерах або ж у басейнах. Популярністю користуються пікніки та походи в ліс і гори, адже тут і гриби, і ягоди, і полювання, і незабутні враження від покорених карпатських вершин. Проте іноді люди забувають про правила поведінки під час активного відпочинку, що небезпечно для здоров'я. Як уникнути халепи і залишити тільки позитивні спогади про природу, у рятувальників дізнавались мої колеги.
Сонце, повітря і вода – найкращий відпочинок влітку. Закарпатці віддають перевагу облаштованим зонам відпочинку – басейнам. Проте популярністю користуються природні водойми – річки, озера, на які багатий наш край. А от дбають про безпеку під час купання далеко не всі краяни. Я не плаваю дуже далеко, я плаваю біля берега зачастую. Тато і мама завжди за нами дивляться, ну і ніхто не пливе далеко. І засоби безпеки теж використовуємо. Круги, всякі там, багато різних речей. Я рибалку люблю. Ну, в першу чергу, звичайно, на облаштовані. Чому? Ну, в мене діти, мені зручніше там, де трошки є якийсь благоустрій, безпечний спуск, не поранити, щоб ноги. З безпеки, ну, я намагаюся не сильно там скакати в воду, особливо, якщо я не впевнена в глибині цієї водойми. Ну, але я більше люблю подивитись на воду і полежати біля неї, ніж купатися. Купальний сезон хоч і стартував на Закарпатті, проте не всюди. В країні карантин. Рятувальники кажуть, у нас мало обстежених зон відпочинку. Наразі у краї було лише 5 заявок на обстеження водойми. Ужгородський район, Оріховиця, Шамбала, це Берівський район Дейда, це Хуський район Селямський купальний, Тячівський район Едем і Велика Купання, Джерельне озеро. Як водолазна рятувальна служба їх обстежує, даємо дозволи, обстежуємо дно акваторії, попереджаємо, якщо є якісь небезпечні предмети, ми їх обов'язково дістаємо з-під води, банки, стекло. В общем, чистимо акваторію дна пляжу. Рятувальники наголошують, люди здебільшого гинуть саме біля необлаштованих, навіть несанкціонованих місць відпочинку. Лише за перший тиждень липня – 3 потопельники. Вчора чоловік утонув у Тячівський район, далі 4-го числа теж було Дубровки. Зрослий, здоровий мужчина, чоловік загинув на воді, вроді й вода невелика. Можна сказати, що можна перепригнути цей канальчик, річка стара, 3 метри шириною. Ну, теж прикрий випадок був, це дитина, ходили на рибалку, десь упав течія велика, річка Тарасова, село Дубове, загинула дитина, на жаль. А у спочатку 2020 року 17 смертей на воді. Така статистика по Закарпаттю. І це при тому, що погода для купання була несприятлива. Часто дощило, та й у зв'язку з коронавірусом і відпочивальників набагато менше. Для порівняння, за аналогічний період минулого року 14 загиблих на воді, а за весь 2019 рік – 29. Аби не втрапити в халепу під час відпочинку на воді, рятувальники радять перш за все обирати безпечне місце. Щоб не було близько, щоб не було місця для купання, не вибирати близько біля гідроспоруд, тому що є опасно, є на цьому і арматура може сторчати, якщо біля мостів, біля дамб, біля електростанцій, що в нас є пару таких от по цьому. По області. Вибирати безпечне місце, щоб була спокійна вода, щоб не було великої течії, щоб не було корях, предметів, похилий рівний берег. Якщо стало зле у воді, ногу звела судома, то що треба голосно, без сорому кликати на допомогу і в жодному разі не панікувати. Я би їм хотів порадити щасливого, безпечного відпочинку на воді. Щоб йшли купатися, вони, якщо є можливість, у місця, облаштовані місця для купання. Тихе полювання, пікніки, походи в ліс та гори, підкорення нових вершин завжди приваблювали жителі Закарпаття та гостей краю. Ну, скоріше всього, погриби. Погриби. Ну, одягайся щільніше, щоб не зловити ніякої, бо бувало. Я дуже люблю збирати гриби. Ви знаєте, гриби – це не стільки смачний продукт, скільки цікавий для збирання. Саме цікаве, що я їх збираю по запаху. Це ідеально. Що мені страшно не подобається в лісі – це коли розводять вогонь або там слухають голосну музику. Тобто в лісі саме комфортне середовище – це коли ти слухаєш ліс. На рибалки ходити, туризм, охота. Беру аптечку, у нас є завжди в машині аптечка. У пошуках пригод та вражень часто відпочивальники нехтують правилами поведінки у лісі та втрачають пильність, що нерідко призводить до нещасних випадків. Беремо гембу, пилипець, там дуже багато у нас пошукових, або рахів, там і говерла, і петрос, і пібіван, там теж дуже багато пошукових. Ну, вже в нас в кожному районі є відділення. В нас є 12 відділень по області. В кожному районі, де саме більше туристів ходить, припустимо, Лазичина, це прямо вихід на Говерлу.
там у нас левова частка якби, реєстрації. Потім Воловець, Пилипець. Дуже багато у нас є відділень. Хлопці завжди на зв'язку. Так, цього року рятувальники краю після пошукових операцій надали допомогу 193 людям. У минулому році цей показник був 250 пошуково-рятувальних робіт. За літній період 2020 року врятовано 18 осіб. Але у порівнянні з аналогічний період минулого року 58 потерпілих – це у рази менше. Адже під час карантину відпочивальників і туристів небагато. Були випадки, що укуси змій були. Якщо, не дай Бог, кусила змія, то потрібно людину знерухомити, заспокоїти, щоб вона не нервувалася. Жгути не потрібно накладати, тому що якщо накладати жгут, потім лікарі знімуть цей жгут і дуже сильний буде удар відразу на організм. І визивати скору допомогу. Якщо ви високо в горах, то телефонуєте на 101. Також типові випадки, коли подорожувальники втрачають пильність і губляться в лісі. Найчастіше це грибарі, особливо люди похилого віку, які не мають з собою мобільних телефонів. Якщо людина заблукала, це потрібно не впадати в паніку, телефонувати рятувальникам, немає ніяких штрафів, нічого вам за це не буде. Ми можемо навіть по телефону вивести методом моніторингу людину. Якщо вже немає зв'язку, то потрібно зайти по тічок і спускатися вниз. А якщо є сили, можеш підніматися, якщо погода дозволяє, то можна піднятися на вершину. І з вершини будете бачити, може десь якесь село є або якась дорога. І в нас багато туристів по горах ходить, можете зустріти туристів і вже тоді вийти із ситуації. У горах на відпочивальників теж чатує небезпека. Перш за все, це погода, що може кілька разів на день змінюватися, разом з тим і температурний режим. Також на висоті посилюються вітри і особливо небезпечні грози. В горах вітер такий може бути, що може людину знести із гори. І якщо починається гроза, то потрібно спускатися в зону лісу. Якщо є якийсь ремінь залізний або в спорядженні вашому якесь щось залізне, то бажано рюкзак відкласти з боку, щоб блискавка не била. І телефонувати рятувальникам, якщо ви бачите, що ситуація виходить з-під контролю. Особливо, якщо група велика людей, то в ніякому разі не потрібно розходитись. Рятувальники радять врахувати поради під час підготовки та відпочинку у лісі, аби не втрапити у біду і враження залишити тільки хороші. Перше – подивитись погоду. Якщо дощ чи гроза, не варто вирушати у подорож. Має бути аптечка, чи сім'я їде, там діти віддихають. Має бути біля вас аптечка. Потрібно знати, щоб був зв'язок. Якщо щось трапилося, щоб могли зателефонувати чи в швидку, чи рятувальникам. Якщо ви йдете в гори в похід, то потрібно розраховувати свої сили. У нас велика проблема, що люди недооцінюють гори і переоцінюють свої можливості. І коли вони йдуть у гори, потрібно мати екіпіровку. Потрібно мати GPS-навігатор, телефон, щоб завжди був заряджений, родичів попередити, куди ви йдете, який маршрут, день, два, три. Це на кожний випадок різна і екіпіровка, і різне спорядження. І потрібно звертатися до рятувальників, рятувальники розкажуть, куди йти, куди не йти. І візуально вони бачать, чи людина готова до того походу, чи не готова. Якщо ж у горах вас застала негода, аби уникнути удару блискавки, треба негайно зійти з відкритої місцевості, зайти у зону лісу, ні в якому разі не ховатися під одиноким деревом. Тут висока вірогідність, що блискавка влучить саме в нього. Далі усе металічне відкласти в сторону, вимкнути мобільний телефон і не панікувати, а просто перечекати грозу. Турист в Україні став свідомий. У нас кожного року все більше і більше реєстрацій туристів. І якщо людина реєструється, вона більш себе буде почувати в безпеці, і потім, якщо трапляється якась ситуація, то нам буде намного легше її знайти. Сьогодні походи в гори, чи як їх ще іноді називають на західний манер трекінг, здобувають дедалі більшої популярності серед туристів. Долучитися до цього виду дозвілля дуже просто, тим більше проживаючи в Карпатах. Наша Яна Шешум здолала вже четвертий двохтисячник і готова розповісти більше про Піп Іван Чорногірський. Третю найвищу вершину Карпат – Піп Іван Чорногірський – щороку відвідують тисячі туристів. Не в останню чергу мандрівників вабить колишня польська обсерваторія «Білий слон», яка розміщена на піку гори і добре проглядається навіть з підніжжя. Це пункт призначення нашого сьогоднішнього походу. Проте справжній любитель гір знає, що окрім цього об'єкту, на нього чекає чимало приємних бонусів.
Піп Іван Чорногірський, як кажуть гуцули, Чорна гора, бо так її називають. Вона дала назву всьому Чорногірському хребту в українських Карпатах. Піднімалися із через гору Васкул, 1731 метр над рівнем моря, територію Рахівського держлісгоспу. І це дуже красивий, дуже гарний мальовничий маршрут. Особливо вражає верхня межа лісу, як вона тут закінчується, субальпійська зона і жеребу з Ялівцю Карпатського. По-друге, в кінці червня, на початку липня підйом на Чорногору запам'ятається цвітінням рододендрону, або, як ми його іноді називаємо, червоною рутою. Гірські схили вкриті рожевими килимами, і це одне з небагатьох місць, де можна побачити, як квітнуть ці червонокнижні рослини. Нас неймовірно порадувало цвітіння буяння рододендронів східнокарпатських, в народі, як кажуть, червона рута. По-третє, неймовірні краєвиди, в яку б сторону на підйомі ви не глянули, перед вами розгортаються незабутні гірські пейзажі. І поки ми йшли і насолоджувалися красою Карпат, якось непомітно підійшли до нашого білого слона. Черговий двотисячник подолано. Сьогодні ми піднялися на піп Іван Чорногірський. І, власне, окрім чудових краєвидів, цвітіння червоної рути, ми отримали ще неймовірні враження від білого слона. Тут один з наших провідників розповідає нам більше про цей об'єкт. Виявляється, будувати обсерваторію почали ще в 1936 році поляки. Урочисте відкриття астрономічно-метеорологічної обсерваторії імені маршала Юзефа Пілсудського Ліги протиповітряної оборони Польщі відбулося 29 липня 1938 року. Вона складалася з 43 кімнат і має 57 вікон. Серед них конференц-зал, помешкання керівника обсерваторії, інші житлові приміщення, їдальні, кабінети, зал для метеоінструментів тощо. В підвалі обладнали акумуляторну та котельню. Це був як воєнний об'єкт для того, щоб оприділяти погоду для польських самолітів. Друга функція була як наукова, це обсерваторія. Дивилися за зірками, оприділяли науковці. І третя – це туристична. Тут було ліжкомісце. Успішно діяла обсерваторія до 1939 року, а от з початком війни ситуація змінилася. Працівники встигли евакуювати найцінніше обладнання і вже в 1939 році, після окупації Західної України СРСР, об'єкт переходить у відання Академії наук Радянського Союзу. В 1941 році обсерваторію зайняли угорські війська і розмістили тут спостережний пункт. В 1944-му на об'єкт знову повертаються радянські війська, проте його більше не використовують за призначенням. Радянському Союзі на Кавказі була вища обсерваторія, більш-менш перспективна, і вона була забута. Місцеві люди просто її розібрали. Але, слава Богу, років 4-5 назад, точно не пам'ятаю, був виграний проєкт Івано-Франківським університетом імені Стефаника і Польським університетом, де виділено кошти для того, щоб реставрувати цей об'єкт, як туристичний, як науковий. Є надія, що невдовзі об'єкт відновлять, тим паче, що наразі тут вже розміщений пошуково-рятувальний пункт. Молодці хлопці, вони цілу зиму тут видержати в таких умовах, це взагалі нереально. Для мене це подвиг. Но вони тут існують. Вони її законсервували і ждуть, щоб всі стіни просохли. Загалом наш похід тривав один день. Враження у всіх учасників позитивні. Це й не дивно, адже вже давно доведено, що під час фізичних вправ в організмі відділяються так звані гормони щастя – ендорфіни і серотоніни. Супер! Безподобне підкорення Чорної гори, чудова компанія, прекрасні рододендрони, чудова погода. В общем, все супер. Я вам скажу, що найближчий шлях до щастя – це подорожі і емоції. В цьому поході емоції зашкалюють. Я думаю, що їх достатньо буде, хоча б на півроку. Мені дуже похід сподобався. А білий слон – це моя давня мрія. Вона нарешті втілилася. Краєвиди дуже-дуже красиві. А повітря таке чисте, насолоджуюся цією красою сьогодні. Додамо, що нам суттєво вдалося скоротити маршрут. Завдяки гірським дорогам останніми роками їхню мережу та й туризм в горах загалом активно розвивають лісівники. Для туризму, для того, щоб сільські місцеві мешканці могли дістатися по Яфини для заготівлі і взагалі кожен міг дістатись, побачити красу живописну, мальовничу красу Карпат. Наступний наш похід плануємо на гору Петрос, тож невдовзі чекайте відеозвіт. Тож, Закарпаття варте того, аби ним пишатися. Не забуваємо про це. В ефірі М-студію була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Тримаємося, все буде добре. Довіряйте тільки перевіреним джерелам інформації. Побачимось.